Сергій Набока – колишній працівник Запорізького титаномагнієвого комбінату. Розповідає, на підприємстві пропрацював понад 30 років. Втім, через затримки заробітної плати торік звільнився. Заборговані 50 тисяч гривень, каже, йому так і не виплатили. Десь з 21-го року нам підприємство не виплачувало зарплатню. Ну, інколи там потрошку давали там то по 500 гривень, то по 1000 гривень, отаке. Аргументували це, важко було реалізовувати нашу продукцію, це в 21-му році, коли ще комбінат випускав продукцію. Аби отримати заборговану заробітну плату, Сергій разом із колегами звернулися до обласної профспілки металургів і гірників. Ми совмісно з ними написали жалобу на обласну госадміністрацію. Обласна госадміністрація дала відписку, перенаправила в обласне управління соціального захисту. Управління соціального захисту дало нам відповідь, що зараз в умовах війни вони не проводять ніяких перевірок і так далі. Хоча потім вони провели перевірку нашого комбінату. Значить, там обнаружили порушення в фінансовій діяльності, там составили якийсь акт, нам це як не показували. Потім колективно звернулись до Державного комітету профспілок металургів і гірників, розповідає Сергій Набока. У відповідь звідти направили до Запоріжжя юриста, аби розібратись у справі. Який разом з нами розібрався з нашими всіми цими документами, куди ми звертались, і прийняв рішення, оскільки вони нічого не приймають, ніяких мір, подавати в суд на комбінат. У жовтні 2023-го суд зобов'язав керівництво комбінату виплатити заборгованість із заробітної плати, зокрема, і колишнім працівникам та тим, хто потрапив під скорочення штату. Втім, виконавча служба призупинила цей процес, говорить правовий інспектор праці Запорізької обласної організації профспілок металургів та гірників України Ігор Скороходов. На підставі статті 34 Закону України про виконавче провадження, що якщо підприємство знаходиться в стадії приватизації, то виконавче провадження може бути призупинено. Цьогоріч у січні підприємство виплатило 30% заборгованості із заробітної плати. Втім, лише нинішнім співробітникам, розповідає Сергій Набока. У фонді держмайна у відповіді на наш інформаційний запит повідомили, що спільно із ЗТМК працюють над тим, аби виплатити людям гроші. ТОВ ЗТМК та фондом вживаються заходи щодо відновлення виробничої діяльності товариства та введення комерційної діяльності, за результатами якої буде отриманий дохід, що надасть змогу підприємству врегулювати питання погашення заборгованості із заробітної плати. Там також зазначили, що відповідно до Закону України про Державний бюджет України на 2024 рік витрати для погашення боргу із заробітної плати звільненим працівникам та тим, які підпали під скорочення штату, не передбачені. Карина Галунова, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.